Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Шановні, з нами зараз Ярослав Яцьків, директор Головної астрономічної обсерваторії України, академік Національної академії наук, і у Ярослава Степановича ще багато інших наукових титулів. Одним словом, український науковець, астроном. А Ярослава Степановича, війна Росії проти України триває, і вона набуває дедалі більш руйнівних форм. На наших очах підірвано греблю Каховського водосховища. Це вже призвело до велетенської катастрофи, і екологічної, і людської, в усіх вимірах буквально. Все це нам відновлювати. І відновлювати в тому числі за участі української науки. Тому що ті споруди, які будувалися в минулому столітті, треба зараз буде відновлювати вже з новими технологіями, і робити їх, мабуть, кращими і надійними, розуміючи, що таке Росія і чого від неї очікувати. А яке значення в цьому процесі відновлення України має наша національна наука? Дякую, пане Дмитре, дякую, що я маю можливість з вами зустрітися і спілкуватися під час цього сьогоднішнього форуму. Я хочу сказати, може, вступні слова, що New Voice – це справжній голос України. Я з задоволенням читаю журнал і новини New Voice, читаю, і навіть плачу 1 гривню, щоб продовжити деколи читання. Спеціально не багато, 1 гривню. Дякую, але це справді це багато важить. Це дуже багато важить, що є такий New Voice. Справа в тому, що останнім часом Foreign Affairs, журнал Сполучених Штатів Америки, Washington Post, все більше і більше появляються статей, які мають на меті агітувати західне суспільство і американське суспільство, вимагати від України піти на компроміси. Остання стаття, яку я вчора прочитав, який компроміс. Давайте віддамо Крим і Донецьк Росії, замість того Україна війде в Європейський Союз і підпише угоду про гарантії безпеки з Сполученими Штатами Америки. Це не проходить зараз для українського суспільства після всіх тих жертв, які ви сказали. Це зовсім намагання якимось чином залучити американське суспільство до іншої думки, ніж то, що тут говорила від імені президента Байдена пані посол. І ми, українське суспільство, повинні голосно заявити, ми ніколи вже на це не підемо. Ми могли на це піти, може, до початку цієї страшної війни, але зараз, як я розумію, все пішло. Ми підемо на колосальніші жертви, але на цей час, я сподіваюся, ми переможемо і, звичайно, відбудуємо Україну, про що тут говориться на оцьому форумі. Без науки і високих технологій Україна не має майбутнього. Ми не раз з вами, пане Дмитре, про це говорили по радіо. На жаль, це не усвідомлювала ні висока влада, а я теж був трошки при цій владі, і не усвідомлювало до кінця суспільство. Дай йому вже зараз, а стратегічного бачення суспільство не мало. Його треба переконувати в цьому стратегічному баченні. Давайте потерпимо, але давайте подумаємо про відновлення високотехнологічної України. Ми знаємо країни, які живуть краще, ніж ми. Мексика, наприклад. Мій бувший вчений секретар обсерваторії працює професором у Мексиканському університеті. Він мені розказує, що таке Мексика. Але це аграрний суплаєр, продукт іншого світу, Штатів і так далі. Вона ніколи не стане зданою країною. І то, що ми мали, ми не мали права втратити. Де наші Сапсуни, де наші Нептуни, де наші всі, де ми мали такий високий пріоритет в світі, де наше електрозварювання, судин, в кінці до кінців, де наші титани, високі технології і так далі. Я не за то, щоб це зберігати як постсовєтський надбання наше, але втрачати перспективні напрямки ми не мали права. Пане Ярославе, і так. От подивіться, у нас навіть
Другий президент, який був вдвічі, дві каденції відпрацював президентом, був саме з цієї галузі. З Південмашу, де виробляли ракети. От наскільки нам потрібні зараз ракети? А ваша спеціалізація? А ви займаєтеся космосом, так? Ну, вести бойові дії, ми зараз все екстраполюємо на війну, правда? Вести бойові дії без космічної розвідки практично неможливо. От наскільки важливо є розвиток цих високотехнологічних сегментів і науки? А що ви думаєте, в принципі, під час війни науку можна розвивати? Не тільки можна, а й треба було би. Якби не допомоги наших людей, Полякова, Ілона Маска і так далі, наш фронт був би сліпий. Він не мав би отих планшетів, він не мав би знімків дистанційного зондування Землі. Україна, космічна держава, не має жодного спутника ДЗЗшного. Я все життя виступав за це. Навіть якщо гірший, навіть якщо точність 5 метрів, але треба мати свій, а не чекати. Пішли нові мальчики в керівництво космічного агентства. Ми все зробимо по-своєму. Із 18-го року Україна не має загальнодержавної космічної програми. Що це за космічна держава? Тому ж Леоніду Даниловичу я багато говорив. Він багато зробив корисного і багато дуже шкідливого для України. Це зараз не моя тема, я маю свою думку, я був з ним знайомий майже як з вами. Так, ось. Але повторюю, ніхто, за винятком прем'єр-міністра Ющенка Віктора Андрійовича, не розумів науки. А прем'єр-міністр розумів тільки тому, що був такий перший заступник міністра освіти і науки Яцьків, який на кабінеті міністрів вставав і говорив: «Ви не праві, Віктор Андрійович, треба робити то, треба робити то». І в мене є запис рішення кабінету міністрів за неетичну поведінку на засіданні кабінету міністрів Яцьків оголосити догану. От таке. Але фінансування науки при прем'єр-міністрі Ющенку було 0,7% ВВП. Скільки зараз? 0,15. Не може бути Україна державою, яка фінансує 0,15. Добре, біда, все йде на війну. Але ж є в нас олігархи, є в нас приватний бізнес. В світі він складає дуже велику частину фінансування науки. Нема цього. Якщо це буде продовжуватись, ну, еволюційно наука України пропадає. Не можна цього допустити, пане Ярославе. Знаєте, я вас слухаю. Я навіть посміхнувся, коли почув про догану, яку вам вліпили. Але я подумав, що тут є і політичний підтекст, який... А знаєте, тотальна лояльність до влади приводить до путінізму, а влада повинна мати опозицію, ну її називають конструктивною опозицією, так. Але вказувати там, де є помилки, що потрібно робити і коригувати. У вас є ідеї, як все ж таки нам не стати виключно аграрною країною, а справді бути високотехнологічними? І це, до речі, нам допоможе, і це є гарантією того, що ми збережемося і відіб'ємося в цій страшній війні від ворога. Так, якщо ви прочитаєте «Світогляд номер 2», він присвячений був загальним зборам Академії наук. Там є інтерв'ю багатьох людей, в тому числі там статті, в тому числі президента Загороднього, в тому числі дуже унікальної людини Віталія Арнольдовича Курдюма, людина старшого віку, но унікального генетика і молекулярного біолога. Я вам рекомендую колись записати з ним інтерв'ю. Це унікальна людина в Україні. І таких унікальних людей старшого покоління в нас ще збереглось багато. В інституті півпровідників я співпрацював з Борисом Романюком. Людина не бідна, але за свої гроші навіть зробила в півпровідниках то, що потрібно для наших самонаведення ракет. От. А далі воно не пішло, бо треба було підтримка Міністерства стратегічної галузі і промисловості. Тобто в чому вся біда ваша? Ми ще збереглися. Правда, знову з критикою, ідеї у мене є, але я старе покоління. На жаль, нового покоління немає, яке хоче працювати в науці в Україні. Я зараз обіцяю навіть
Незважаючи на те, що старшому поколінню я плачу 0,5 зарплати. Молодим я обіцяю повну зарплату і житло. Нема кого брати. Всі талановиті втікли за кордон. Йому там зручніше, дешевше і так далі. І я, коли я запрошую їх звідти, вони кажуть мені, ми вже інтегрувалися, діти вже вивчили цю мову, ходять в садочок, ну куди ми приїдемо? Не патріотизм. Ну що я можу зробити? Я міг би давно покинути директорську посаду, але мене попросили, війна, продовжуй. От. І я продовжую, і в нашому публічному колі, десь так, два десятки людей, ми обмінюємося, дуже талановиті люди. Ігор Миронович Мриглот в Львові, якщо будете в Львові, з нього візьміть інтерв'ю. Сергій Михайлович Рябченко, бувший фактично міністр науки комітету перші роки війни. От зараз він трошечки був прихворів, але зараз знову відновлюється. І ми обмінюємося думками, що робити. Висновок своєму залишку. Та наука, яка є зараз, вона не відповідає економічному потенціалу України. Вона повинна бути змінена. Я входжу в робочу групу Американської академії наук. До речі, вона називається Американська академія наук, інженіринга і медицини. Об'єднує. От. Вона... Моя ідея, я її надрукував в газеті «Світ», от, що... Що треба робити буквально, що не рухається Україна в цьому напрямку? Якщо рухатись, то приблизно нічого не дінеш. Нам не треба тих багато академій наук. Нам не треба академії аграрних наук. Нам не треба академії, може, юридичних наук. Нам треба їх інтегрувати в одну академію. Можливо, академія мистецтв – це від Бога. Хай вона буде. Все. І я навожу приклад Польської академії наук. Я член Польської академії наук. Я регулярно два рази на місяць беру участь в науковій раді Центру бадань космічних. До речі, ведеться тільки польською мовою. І коли мене запросили, чи хочу я перекладача, я сказав, ні, я 80-90% розумію, а ви слухайте мою мову, яку я вам буду говорити. Тобто я привожу приклад якби Польської академії наук. Це фантастично. Я коли вас представляв, що ви сказав, що ви діючий академік Української академії наук, а ви ще і член Американської, і Польської. І астронавтики, і професор багатьох університетів. До речі, не український професор. Я не подавав на професора, хоча маю десятки кандидатів і докторів наук. Я вважав і вважаю професором повноправним, не тим професором з 2F, може бути той, хто регулярно читає лекції в університеті. Раз я не читаю регулярно лекції, ось, а веду тільки окремі лекції, я не подавав на професорство. От. А до речі, 20-го числа, так, 20-го числа, на вас дивитися, ні, не можу, 20-го числа, я вас запрошую вдвох в обсерваторію, в другій годині, в мене працює Київський науково-навчальний астрономічний центр, і буде розповідь про астрономію в Одесі, біда. Регулярно я веду розповідь з Харкова, з Києва, з Львова. Оце 20 червня буде в другій годині розповідь з Одеси. І ви запишете, ви почуєте, що кажуть з місць люди. Ви знаєте, ви не просто науковець світового рівня, та ви ще й гарний медійник. Опозиціонер. Тому що ви проанонсували зараз багато подій, там ми будемо там обов'язково. Так. Дякую за запрошення. Пане Ярославе, на жаль, ми з вами констатуємо, що Україна стала таким донором в плані
людського активу. Багато людей виїжджає, в тому числі науковці. Ви про це згадали. Але ось що я думаю. Світ настільки змінився, що він став екстериторіальним. І насправді, ну, неважливо, ти в Алабамі працюєш, там, скажімо, в Мічигані, чи в якійсь, чи в Австралії, наприклад, в Сіднеї десь в лабораторії. А об'єднати цих перспективних українських науковців в одну якусь мережу, яка би працювала зараз на захист України, наскільки це реально? Це може бути нашим окремим інтерв'ю, бо ви забули сказати, що Ярослав Яцків в 90-му році ще до проголошення незалежності України створив Український міжнародний комітет для зв'язку з діаспорою з Україною. І до цього часу головою цього комітету. Але часи міняються, тоді була інша діаспора. Завдяки тій діаспорі я тут створив Інститут сходознавства Омелян Присак, знамените сходознавство, Інститут енциклопедичних досліджень, інтерв'ю, енциклопедія сучасної України видається активно. Теж можете взяти інтерв'ю мого бувшого вивченика Миколу Желізняка. Але тепер прийшла інша діаспора, молода, практична. І я зараз на загальних зборах зняв з себе повноваження і закликав. Коли я почав тим займатися, мені було скільки там років? Зараз згадаю 90, мені було 50. В 80 цим не займаються. Я кажу, давайте хоч будь-хто прийміть цю справу. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче працювати зараз. Це найбільша біда. Йому краще отримувати 0,25, сидіти тихо і не бути отим активним, крім певної категорії людей. Ось так що це питання є, воно на порядку денним. Дуже активно, і я вам теж прошу їздити, у Львівській політехніці є Ірина Ключковська, Міжнародний інститут освіти і зв'язку з діаспорою. Прекрасно працює і недавно провела симпозіум про оцю міграцію. Щоб бути коротким з вами, що робить головна астрономічна обсерваторія Ярослав Яцький? Всіх людей, які виїхали за кордон, я їх тримаю в штаті обсерваторії і навіть доплачую невелику гроші при одній умові, що в своїх наукових статтях affiliation вони додають головну астрономічну обсерваторію. Оце все єднання. І ми працюємо зараз, мені не важно, де ти. У Мічигані, от там є у мене, чи на Канарських островах, чи дехто за кордоном в Німеччині, але ми працюємо разом. Чи вдасться мені їх повернути? Думаю, ні. Люди... Ну, це можливо і не обов'язково, але хай вони працюють спільно так, на користь України, в тому але числі. Треба нових людей, щоб прийшли. Але цікаво, що ви цим займаєтеся. Тобто ви це співтовариство ви утримуєте. Так. Пане Ярославе, ми з вами зараз фіналізуємо, але знаєте, от я вас попрошу, давайте розглянемо позитивний сценарій. У нас так багато негативних сценаріїв, вони щодня у нас перед очима. А я думаю, що українці мають право на позитивний сценарій. От ви як науковець, як ви собі уявляєте позитивний розвиток країни, позитивний, так? А української науки, і от, ну, от уявімо собі модернову, сучасну, відбудовану, так, вона зараз страшно пошкоджена росіянами, наша країна, але відбудована, модернова, сучасна і високотехнологічна Україна. Як ви її уявляєте? Давайте загальні слова. Перш за все, я щасливий, що я дожив до цього часу, який є зараз. Ніколи мої діди, мої батьки, мої старші друзі, яких я знав, які були в УПА. Я стара людина, я пережив Другу світову війну. Я пам'ятаю німців. І коли я недавно виступав перед студентами Гринчинського університету, вони не могли повірити, коли я йому розказував, як я п'ятилітній боровся з німцями, чи там щось крав в них і так далі, і так далі. Я щасливий, що я дожив до того, що я бачу оновлену українську націю. Я бачу самоідентифікацію нації. Я бачу, тобто тут я повний позитив. Я знаю, і буквально в понеділок у мене був зум з Америкою, дуже, що вечором приходиться працювати, тому що 7 годин різниця. Ви знаєте, як хвалять американці наших людей?
науковців. Таких талановитих людей в Америці немає. Особливо в basic science, як вони кажуть. Тобто наші люди дуже талановиті всюди. Головне зараз питання, як зберегти ці кадри зараз. Якщо ми їм збережемо, ото, що ви кажете, наукова Україна буде, і вона абсолютно станеться. І наше покоління повинно зробити все то, щоб допомогти цьому статися. От. А питання недоліків, ну, навіть, як мої друзі кажуть, Ярослав Степанович, ти був єдиний, хто міг Патону перечити. От я завжди перечив всім. І Кучмі, і Ющенко, і так далі, і так далі. Але перечив позитивно. Тобто я не то, що хочу, як ба-ба-ба-ба-ба. Я даю реальні позитиви. Не буду вас затрудняти, що треба було би зробити і як треба було би зробити. І знаєте, так. Я думаю, в цьому так. І є принцип розвитку. Так, так. Дякую дуже, шановні. З нами український науковець був Ярослав Яцьків, академік Української академії, Національної академії наук і також член академії різних країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки і Польщі. Пане Ярославе, дякую вам дуже. Слава Україні! Героям слава! Я дуже радий нашій зустрічі. І сподіваюся, що ви послухаєте мої рекомендації. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.